до спортивної події, а не такої, ну, більш медійної, як шоу, то можу... є певна ймовірність, що кращого результату вдалося би досягнути. Проте у нас зараз Євген Селезньов під оплески вболівальників все-таки розмочив рахунок 1-4. Футзал, ну, називаємо так, його, напевно, подобається. Зараз, до речі, Саків віддає передачу на Цупера. Цупер на Селезньова і 2-4 робить рахунок Євген. Друзі, ось запахло тут камбеком.